Нову якість картинки на екрані телевізору отримують жителі Житомирщини. У Бердичеві відкрили нову передавальну станцію, завдяки якій транслюватимуть 35 програм у високій якості, як аналогового зразка, так і сучасного цифрового. Гроші виділили з державного та обласного бюджетів. Бердичівська телевежа чи не перша в країні такого типу, стверджують керівники телерадіоконцерну і обіцяють, що таких в області буде ще кілька. Вообще за времена нашей незалежности это первый объект в стране, который построен высотой выше 100 метров, то есть 140 метров. Поэтому это тоже очень важно и для вас в первую очередь, и для меня, конечно же, как это первенец мой. Я надеюсь, что еще у нас три объекта будет в Житомирской области. Такая коммуникационная мережа, яка может хватить 120 тысяч населения Житомирской области, вона буде вещати. Ну, мінімум, як на 30 кілометрів щодо своєї округи.